Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про волонтерську місію іноземців в Україні. В гостях нашої студії – волонтери з Канади Володимир Костецький, волонтери-парамедики із США Ендрю Бауер та Девін Холл. Вітаю вас! Добрий день! Слава Україні! Героям слава! Ми раді вас бачити, раді вітати у нашій студії. Хочеться більше дізнатись про вашу волонтерську місію, коли та з чого все почалось і чому ви вирішили допомагати. Кожен, будь ласка, по слову. Звичайно. So, just tell a little bit about yourself and, you know, your mission here and how it all started. So it started, of course, last year when everything was going on. I saw that the Ukrainian people needed help and I knew I had some medical skills to be able to help. Це все почалось минулого року, від початку повномасштабної війни. Андрю сказав, що в нього були, звичайно, медичні тренування, і це от допомогло йому стати волонтером, це дало йому змогу допомогти Україні. So it took a little bit of time to be able to plan everything and save up the money, and then I came out here in April of this year. Він трошечки часу зайняв, щоб спланувати все, трошечки відклав грошей, і вирішив приїхати в Україну, і він тут є від квітня місяця цього року. And since I've been here, I've been working with two different organizations, providing training, medevacs, and medical care. Він зараз займається діяльністю в двох різних організаціях. Здебільше це є тренування медичне і також евакуація, медичні евакуації. And you, Devin? Devin, you want me to repeat the question? Yes, please. Yeah. So how did volunteering start for you? Tell a little bit about yourself and what is your focus here in Ukraine? Okay, yeah, so for me it started April of last year. I came here for 6 months. I was currently working at Amazon warehouse in health and safety. Це все для нього почалось минулого року в квітні місяці. Він працював раніше в для компанії Amazon. And so I think about a month after the war or two, came in April, 6 months, and then left and came back. Він сюди приїхав минулого року в квітні, провів близько 6 місяців в Україні, поволонтерив, тоді повернувся назад в США. Came back the same time as Andrew, April of this year, and doing the exact same work, a range of medical. Тоді він повернувся так само, як Андрю, в квітні місяці цього року, і здебільшого вони роблять ту саму діяльність. Це є тренування медичне, і це є медична евакуація. І ви, будь ласка, Володимире, розкажіть про свою волонтерську місію, коли з чого це почалось і чому ви вирішили допомагати Україні? Звичайно. Перше, це легко відповісти, чому я вирішив допомогти. Я народився в Україні, сам зі Львова, але дуже довгий час проживав в Канаді, близько 23 років. Для мене все це почалось від початку повномасштабної війни. В перший день в нас дуже велика громада в Канаді. Я можу сказати, що всі дуже сильно мобілізувалися. Всі мали якісь навики, всі мали щось, чим вони могли допомогти. Почалося все з гуманітарної допомоги. Ми почали збирати гуманітарну допомогу, зв'язуватися зі знайомими. Тоді, звичайно, крім цього, ще була дуже-дуже велика потреба в броніках, в різних засобах для наших захисників і захисниць, для тероборонців. І тому це все для мене з цього почалось. Я приїхав в Україну кілька місяців після початку війни, мені потрібно було трішки до цього приготуватися вдома. Я поставив свою кар'єру, можна сказати, на паузу в себе вдома в Канаді і вирішив сюди приїхати. Проволонтерив ціле літо минулого року, тоді повернувся до Канади на кілька місяців і знову я тут в Україні від початку, приблизно від початку березня цього року. І вже тут перебуваю 6 місяців зараз. Я хочу запитати Ендрю та Девіна, будь ласка, перекладіть, чи багато у них однодумців в їхній країні, тих, хто підтримує Україну, наші Збройні Сили? Yeah, so this is a question for both of you. Are there a lot of people in your country of origin that support Ukraine? And if so, you know, please tell me about the sentiment back, you know, back in your home country, in your states, about, you know, helping Ukraine and that sort of thing. Where I live in North Carolina, and most people, they want to support Ukraine against this act of aggression. Андрю сказав, що він з Північної Кароліни, і дуже багато людей там підтримують українців і Україну. They understand that it's important to support not only the civilians, but also to make sure that Ukraine wins. Для них це важливо не тільки підтримка для цивільного населення України, але також підтримка більше військова для того, щоб
Україна мала все, що потрібно для нашої перемоги. And you, Dave? Pretty much what Andrew said. The only thing I would add to that is a lot of people in the U.S. are curious. You know, they want to support, and they also want to know how to support. Та сама відповідь в Девіна, що здебільшого в Ендрю була, але що ще він додав, що дуже багато зацікавлені в допомозі, просто вони, може, не знають ще, чи не мають шансу допомогти зразу, і тому вони от шукають якісь місії, якісь волонтерські ініціативи, де вони можуть допомогти. Володимире, а в Канаді як? А в Канаді те саме. Ви знаєте, в Канаді проживає більше мільйона українців або осіб, які мають українське походження. Від першого дня війни, як я розказував, там дуже сильно почалася допомога організації. У нас є Конгрес українців Канади, дуже велика організація в Канаді, яка по цілій державі має свої філії. Це були центри, де люди могли приходити, могли дізнатися про чим вони можуть допомогти. І, звичайно, були багато різних інших організацій, Сум, Пласт, були українські церкви, українські домівки, українські центри. І тому от ці якраз, можна сказати, організації стали точками, де люди збиралися і обговорювали, чим вони можуть допомогти. І, звичайно, після цього ця вся допомога подорожувала, їхала в Україну. Через вас так комунікували і ви доставляли якусь допомогу? Об'єднувались разом ще окремо, так? Ви знаєте, я думаю, що і тут в Україні, і за кордоном ця війна об'єднала нас всіх. І тому, от я сказав, ці центри, вони були точками. Звичайно, було планування з їх сторони, але багато людей просто от самі почали збирати кошти, самі почали дивитися на потреби. Звичайно, в різних людей є різні навики. Ті люди, які мають, може, трішки навиків з фінансів, вони пробували отробити фандрейзери, збирати гроші. Інші люди, які, може, мали медичні знання, які знали про медикаменти, які були потрібні, могли мати фокус на цьому. І, можна сказати, всі люди щось знайшли, що вони були спроможні зробити. І, звичайно, після цього всі почали об'єднуватися ще більше, і почалася така от величезна сітка підтримки для українців і українок тут у нас вдома. Запитання до Дендрі та Девіна. Скажіть, будь ласка, скільки людей вдалося врятувати, евакуати і натренувати за цей час, поки ви виконуєте свою волонтерську місію на теренах України? So, question for both of you gentlemen. Two-part question. First part is, how many people approximately would you say that you have trained? And question number two is, approximately how many people were you able to save here in Ukraine during your time? Those are both hard questions. If I had to guess, last year we didn't start doing medical evacs until the end. Це дуже важке питання. Девін сказав, що минулого року вони не почали робити евакуації. Спочатку, коли вони приїхали, вони почали вже під кінець свого перебування. Last year I would say probably about approximately 10 people, primarily cancer patients that were near the front. Сказав Девін, що здебільшого минулого року це приблизно 10 пацієнтів, і це були пацієнти з онкологіями, які були і чи проживали близько лінії зіткнення. Same question for you, Andrew. So this year when I first got here we started doing we worked in Kherson when the dam was blown. Спочатку, як Андрю приїхав цього року, він розказує, що його місія почалася в Херсоні, в Херсонській області. We worked with local paramedics there and went on a few calls with them. Вони почали співпрацювати з парамедиками там, в Херсоні, і почали їздити з ними на різні дзвінки. And so far we've trained about 70 to 80 people and we actually have another training this afternoon. Андрю сказав, що приблизно 70-80 осіб на даний момент було потреновано, і сказав теж, додав, що сьогодні в нас є одна сесія, яка є запланована на тренування теж. Тому ми оце будемо якраз проводити після цього інтерв'ю. Пане Володимире, зараз ваша волонтерська місія на що націлена, чим саме зараз займаєтесь, чим допомагаєте? Зараз я співпрацюю з організацією, звичайно, з Девіном і Ендрю. Вона називається Frontline Medics. Їхня веб-сторінка є frontlinemedics.org. Дуже гарна організація, вона має дуже багато різних фокусів, я може тільки кілька назву зараз в цьому інтерв'ю. Це є евакуація військових, звичайно, евакуація цивільних і також мобільні клініки, які, я думаю, дуже є важливі. Це є клініки, які
які де ми працюємо в маленьких селищах. Це може особи, які не мають шанс побачити лікаря, або ну, клініки відкриваються для всіх. Звичайно, трішки є попередження для от, людей, які там живуть, і люди приходять. У нас є лікар з Америки, який приходить і оглядає цих пацієнтів, і я працюю перекладачем. Тому що він тільки англомовний, і я дуже-дуже радий, що можу ну, свої навики, своїми навиками чимось допомогти, бо, на жаль, я не маю зараз на даний момент багато медичного тренінгу. Хочеться згадати, щоб ви згадали найстрашніший якийсь момент, можливо, коли життя трималось на волосинці, коли було небезпечно, як для вас, так і для людей у вашій волонтерській місії. So this is a question for everybody. I guess you guys can answer first and I'll go last. Tell about an experience or a time when you were in a very dangerous spot and or, you know, you had somebody's life hanging by a thread. So the most dangerous area I've been to so far was Kherson. There was a lot of shelling while we were there. Андрій сказав, що найнебезпечніше місце, де він зараз був, це був Херсон, Херсонська область. Там дуже було багато прильотів артилерії, він згадує. We had brought a boat down to help with getting civilians and animals from the island. Він з волонтерами мав човен, яким вони допомагали евакуювати людей. Це було після підриву Каховської гідроелектростанції. And unfortunately that boat was blown up. It was spotted by a Russian drone and artillery hit it. І, на жаль, цей корабель, цей човен, на якому вони плавали, його побачили дрони російські і його підірвали артилерією. And thankfully it was only two minor injuries and they were able to get treatment at the local hospital. І дуже добре, дуже велике щастя, що ніхто не сильно не постраждав. Трішечки було двоє осіб, які трішечки були поранені, але все закінчилося більш позитивно, тому що не було ніяких втрат. Дякую. Девін, будь ласка. Yeah, mine was last year just before I left in October. Девіна це було минулого року. Трішки перед тим, як він повернувся назад до Америки, це було приблизно в жовтні місяці. Yeah, we had a medical evac request to bring a 98-year-old blind, non-able to walk patient out of Bakhmut. Це була медична евакуація особи літнього віку, приблизно 90 років, а вона не могла говорити, не була мобільною. So we set everything up, shot out for the drive. It was good until we hit the city, and then obviously it was still pretty hot at that time. Вони, звичайно, все приготували, і під час цієї евакуації змогли закінчити місію, але це одна з історій, ну, яка була досить небезпечною для нього, і я дуже радий, звичайно, що все закінчилося позитивно, все закінчилося добре. Так, на щастя. We got lost for 10 minutes once we got in the city before we could find the patient's house. А вони трішечки заблудилися в місті, 10 хвилин трошки кружляли, їздили, шукали. After locating the patient's house, we were able to load them up fairly quickly and exit the city with no issues. Після цього вони досить швидко знайшли будівлю, знайшли пацієнта і змогли евакуюватися без ніяких подальших пригод. Супер. Володимир, у вас є така історія? Ви знаєте, на жаль, історії такої цікавої в мене немає. Здебільше я перебував і волонтерив у місті Львові. Звичайно, у Львові також бувають тривоги, бувають прильоти, але можу сказати, що для мене не було таких от історій. Найближче, що я перебував до лінії зіткнення, це було цього тижня в районі Покровська, це близько 35 кілометрів від лінії зіткнення. І, на щастя, в мене не було таких моментів, коли я насправді дуже сильно переживав за своє здоров'я, за своє життя. Чи спілкуєтесь на позиціях із військовими, що вони вам говорять, от вам, як представникам інших країн, про те, що зараз тут відбувається? Have you communicated with Ukrainian military here in Ukraine? And if so, what are some of the things that they're saying about foreign volunteers and about foreign assistance? Yes, I don't really know about foreign volunteers, but foreign assistance obviously is always a need. Звичайно, він не може сказати дуже багато за інших волонтерів з інших країн, але де він каже, що звичайно дуже-дуже багато потреби є про допомогу зі всього світу.
Yeah, I think just like with everything else in this war that we've seen, the logistics part of it is the most important and most challenging. Звичайно, питання логістики і питання доставки допомоги в Україні – це є одна з найважливіших і також найскладніших тем, про от, яка, які дуже часто обговорюють всі. Andrew? We did have a chance, we've talked with some medics that have helped on the front lines. Andrew розказує, що були в нього шанси трошки поспілкуватися з іншими парамедиками і медиками, які допомагали нашим захисникам і захисницям. A lot of the requests are tourniquets, IFACs, medications. Дуже багато люди, була потреба і дуже багато запитів було, звичайно, про турнікети, про медичні засоби, допомоги і от медикаменти і от такі от речі. And we did have a chance to bring those concerns to some US Congress staffers in Lithuania that are І дуже добре вийшло, що Ендрю міг це все донести до людей, які працюють на конгрес і конгресменів з Америки в Литві. And we were able to tell them the basic needs and just give them what day-to-day life was like in Ukraine on the ground. І вони мали шанс прокомунікувати от якраз потреби українців і також трішки розказати про життя в Україні і їхнє перебування тут у нас. Допоки хочете продовжувати свою волонтерську місію до перемоги чи, можливо, там на певний час повернутися додому, потім продовжити своє волонтерство. So how long do you expect to be volunteering? How long do you expect to continue volunteering in Ukraine? Do you have any plans to return back home and then come back? Please tell a little bit about your thoughts on that question. Currently right now our Visa D is good until December 14th. В Андрію зараз є віза типу D і він може перебувати в Україні до 14 грудня. We are looking into get the temporary residency so we can continue for at least another year here. Він зараз якраз працює над тим, щоб отримати посвідку про тимчасове перебування в Україні і має плани, звичайно, продовжити перебування тут. Haven't planned a time to go home yet, but probably once within the next year or so. Ще не спланував, коли повернеться назад додому, але, напевно, думає, що це відбудеться наступних там 12 місяців. And you, будь ласка. The only reason I left last year was due to financial reasons. Де він каже, що минулого року, коли він повернувся назад до США, це було через причин фінансових. So I went back, sold my house, sold my cars, sold everything that I could. The goal now is to stay here until the end, if it's possible. And і що, де він сказав, що він повернувся минулого року назад до США, він продав свій будинок, продав свої автівки і вирішив назад сюди повернутися і планує тут бути до кінця війни. А ви, Володимире? Для мене це дуже-дуже важливе питання, звичайно. Я про це дуже-дуже багато думав. І на даний момент я не маю ніякої дати, коли я планую повернутися до Канади. Звичайно, якщо щось трапиться дуже-дуже таке екстремальне, можливо, це станеться, але в мене є плани перебувати в Україні, продовжити мою волонтерську діяльність до нашої перемоги. І тоді, після перемоги, коли будемо відбудовувати Україну, будемо повертатися на території, які зараз поки що є тимчасово окупованими. І, звичайно, хотів би бути тут в Україні, коли пройде відбудова нашої держави і відбудова от цього всього, що було зруйновано нашими ворогами. Що вас пов'язує кожного з вас із Дніпром? Ви зараз у Дніпрі, ми раді вас бачити тут і спілкуємось тут. Що вас пов'язує з цим містом? The question is what connection do you have to the city of Dnipro now? Why are you here specifically in Dnipro and tell a little bit about that? Actually Dnipro is my favorite city that I've been to so far in Ukraine. Андрю каже, що Дніпро є його найулюбленіше місто зараз. Поки. Same. І де він відповідає, що це також для нього. For us it's a good staging point for when we do go out east and work. Це є добра локація, тому що звичайно, Дніпро є один з міст, які близько до передової. And then so we do currently our work is doing medevacs around from city hospitals to where patients are receiving their next level of care. І зараз одна з місій, над якою Ендрю працює і Девін, я теж, це є евакуація осіб і військових
з лікарень міста Дніпра і перевезка їх до залізничного вокзалу тут у Дніпрі. And then as Walter touched on earlier, we are also doing mobile clinics in the Oblast. І також я Андрію сказав, що я от зазначив трошки раніше, що зараз одна з інших місій дуже важливих є якраз клініки тут в селах Дніпропетровської області. And you, David? Yeah, I mean, again, pretty much hit most of them, but yeah, the main reason for Dnipro is its location. Андрій сказав, що, звичайно, Андрію здебільше розказав про причини, але одна з причин, які він хоче зазначити, теж це локація. І це назад вертається до того, що Дніпро є одне з тих міст, які перебувають дуже, дуже близько до лінії зіткнення. We can operate all the way from the Kharkiv Oblast all the way down to Mykolaiv and Kherson within a day's drive. І, звичайно, цей Дніпро є центральне, воно, можна сказати, трішки близько до центру лінії фронту, і тому це дає нам всім змогу поїхати чи в Харківську область, на північ трішки, чи може поїхати в Херсонську область. Тому це є добра центральна локація для організації, з якою ми зараз працюємо. Дякуємо вам. На жаль, ефірний час уже добіг кінця. Ми раді вас бачити тут. Ми дякуємо вам за вашу таку велику і добру місію. Раді вітати на Україні. Дякую, що допомагаєте нашим захисникам, нашим людям у такий складний час. Дякуємо. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про волонтерську місію іноземців в Україні. В гостях нашої студії були волонтери з Канади Володимир Костецький, волонтери-парамедики із США Ендрю Бауер та Девін Холл. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».